Кременчук был освобожден в 43-м году, 29 сентября. Вся Украина была освобождена сегодня, в 44-м году. Мы отмечаем 75 лет освобождения Украины от немецко-фашистских захватчиков. Світла пам'ять – це та чаша на терезах буття, супроти якої клали свої життя мільйони наших визволителів під час найжорстокішої війни в історії людства. Згадати всіх поіменно неможливо, але вшанувати пам'ять про всіх хвилиною мовчання – наш обов'язок.